Кирило Гундяєв також відомий як патріарх московський. Відверто підтримує російську агресію та нагороджує пам'ятними іконами військових командирів, винних у злочинах проти мирного населення України. Також на території України зафіксовані випадки співпраці з російськими спецслужбами священників Московського патріархату, які, окрім того, переховували у себе зброю та ставили мітки, коригуючи обстріли армії окупантів. У той самий час Православна церква Московського патріархату залишається значною релігійною конфесією в Україні, об'єднуючи понад 12 тисяч парафій. Початок повномасштабної війни підштовхнув громади до виходу з-під патріархату країни-агресора. За різними даними, було зафіксовано від 50 до 100 переходів з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Відповідно до українського законодавства, кожна громада має право оприділятися, в якій юрисдикції вона бажає знаходитися. Якщо громада, а зокрема більша частина цієї громади, бажає бути в певній юрисдикції, вона може це зробити без проблем. Треба проголосувати, скласти протокол і звернутися до керуючого тої чи іншої єпархії, до якої люди бажають належати. Такий перехід нещодавно здійснили і у селі Баня Лисовицька, що на Львівщині. Місцеві говорять, що вже не вперше намагались порушити це питання. Які ходять прихожани до нього, захотіли перейти на український патріархат. То вже давно, то років вже, може, 7-8 так. Коли до нього підходили, люди тут збори збиралися, тут у нас на комплексі були збори. Воно ніяк, ну він відказувався, він завжди говорив, що він ніколи не перейде на інші. Кожен хоче спокою і, відповідно, не хоче йти із священником на якийсь конфлікт. Страшив чимось, що він їх прокляне чи ще десь. Було й таке. Власником храму є все-таки громада. Є багато священників, які переходять разом з громадами, тоді цей перехід відбувається гладко, спокійно. Всі громада на вулиці, і той виступаючий Шевчук, такий, здається, Шевчук його прізвище. Він сказав: люди, давайте проголосуємо, більше ми не можемо там тягнути. Прошу підняти всіх руки. І всі підняли. Всі на дорозі, там, що стояв, відповідно, були. Ніхто не виступав ні проти, ні нічого. У центрі Львова поруч з будинком воїна стоїть церква Великомученика Георгія, що належить до Української православної церкви Московського патріархату. Зараз на брамі розмістили плакати про підтримку ЗСУ, а також документи, де вказано, що священнослужителі не підтримують Кирила та більше не згадують його у щоденних молитвах. Та про перехід до Православної церкви України мова не йде. Ну, наша позиція, вона не змінилася. В ПЦУ ми не переходимо. В ПЦУ, ну, тобто, таких розмов в нас не, навіть не було. Тобто, єдине, що наша, як ви можете, наприклад, біля воріт побачити, в нас є таке звернення про те, що ми хочемо вийти зі складу РПЦ. Все. Але з точки зору Вселенського православ'я в Україні вже створена помісна автокефальна православна церква. От і виходить, що представники Московського патріархату збираються зробити те, що 30 років засуджували – самостійно оголошувати власну автокефалію. Адже очевидно, що Москва нікого нікуди не відпустить. Тим часом у Верховній Раді зареєстрували законопроект від 22 березня 2022 року про заборону Московського патріархату на території України. Тож можемо сподіватись, що московським пазурям, що стискають українських вірян, лишились лічені місяці. І не забуваймо, церкви перш за все належать громадам.